Червона реальність. Столиця заумерла в очікуванні суворих правил. Що чекає на нещеплених та як вижити в нових умовах малому бізнесу? Білоруська експансія. Біженці і далі прориваються у Євросоюз із боку Білорусі. Яку відповідь на цю стратегію Лукашенко готує керівництво ЄС? Зимовий тайм-менеджмент. Україна перейде на новий час. Наскільки це дійсно добре для нашого здоров'я та економіки? Еко-розваги. Як свідомі українці проводять дозвілля, розгрібаючи чужий мотлох та сміття у лісах Карпат? І чи вплине це на поведінку місцевих жителів? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Ще 7 регіонів почервоніли. Від сьогодні Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська області перейшли на суворий карантин. Тож на ковідній мапі їх вже 15. Життя невакцинованих стало на паузу без сертифікату про щеплення або свіжого ПЛР-тесту ані в транспорт, ані на ринок, ані у спортзал. У цьому особисто пересвідчилися мої колеги Христина Гашенко та Жанна Дучак. Вони проінспектували у своїх містах кафе, магазини, ринки і готові поділитися побаченим. Від сьогодні Львів та область почервоніли. Сертифікат про вакцинацію або ПЛР-тест тепер обов'язкові всюди. З ним і до магазину, і на ринок, і в кафе. Про посилення карантину у центрі Львова нічого не нагадує. Тут, як завжди, сотні туристів і чималі черги до кав'ярень. Хочеш подорожувати, жити вільно – виконуй правила. Не хочеш – сиди вдома. У кожного є вибір. Андрій з Оксаною приїхали із Києва тиждень тому. Провакциновані лише першою дозою. Другої вакцини поки ще немає, тому що час не вийшов ще. І я не можу зайти купити щось, з'їсти в готелі, зняти номер. Ну, не зовсім комфортно. Я розумію, звичайно, що я можу стати збудником. Але я вважаю, що ті люди, які вже перехворіли, і вони мають наявність антитіл, вони мають ті ж права і не мають обов'язково бути вакциновані. Ми пішли проінспектувати кілька кафе, чи вимагають там документи і чи дотримуються під вимог. Зараз ми в одній із кав'ярень у центрі Львова. Тут бачимо чимало людей і ніхто не дотримується дистанції. Та побачивши знімальну групу, працівники нагадують відвідувачам про маски і дистанцію, а нас запевняють, працюють за правилами. Можете, будь ласка, сказати ще раз про вакцинацію? Будь ласка, всі сертифікати наявності. Із ковід-сертифікатами святкують весілля молодята Ірина та Зенек. Застілля, кажуть, хоч і невелике, всього на 10 людей. Всі гості імунізовані. Всі мають дві вакцини, всі мають з собою сертифікати в дії або паперовий, тобто ми дотримуємося всіх норм. Інша історія з торговельними центрами. При вході в один із торгових центрів Львова ніхто не вимагає ані сертифікату вакцинації, ані ПЛР-тесту, тож усі відвідувачі заходять вільно. Документи просять лише на вході у крамниці, та й то не всі, а ще у Львові, на відміну від решти червоних областей, під забороною робота театрів та музеїв, а ще нічних клубів та спортзалів. А це вже Івано-Франківськ, продовольчий ринок у середмісті. Треба мати або ПЛР-тест, сертифікат, або бути вакцинованим. А покупців? Стосується покупців. Перевіряє документи на вході представник ринку. Та у більшості покупців жодного папірця немає. Тож люди йдуть геть, втім деякі пробують сваритися. Добре, нічого так скандала та самого ранку. Жодних винятків, навіть для журналістів. Оскільки мій оператор не має сертифікату про вакцинацію, на територію ринку дозволили зайти тільки мені. Замість камери вмикають телефон. У вихідні зазвичай тут не проштовхнутись. Нині незвично порожньо. Більшість яток закриті. І лише де-не-де між рядами блукають поодинокі покупці. Я взяла, я маю вакцину. Я прийшла, взяла. Ну, а якщо люди не хочуть вакцинуватися, то хай сидять вдома. Ну, бо така справа, кожна лічна справа кожного. Добрий день. Можете розказати, як у вас торгівля сьогодні йде? Ще ніяк. Є люди, нема людей. Нема, бачите самі, що базар пустий. Не густо з покупцями і у Світлани Мирославівни, але жінка знайшла вихід. Продає квіти просто через паркан. Діємо, синяки набиваємо десь над. Покажіть. Так, на місці. 65 років я мушу таку тягатися. Дожилася. Наробилися, руки тепнуть. Я маю пенсію 2200. Як я маю вижити? Ні, пенсії не маю. Як це? Порожні нині не лише базари, але й продовольчі магазини. Питають, а можна зайти? Мужчини зайшли, можна зайти, ми не маємо.
не маєте, то я не можу, не пускаю. А ось що працює в Івано-Франківську нині без змін, так це громадський транспорт. Тут правила залишилися практично такі самі, як і в помаранчевій зоні. Всі їздять в масках, всі дотримуються дисципліни, карантину. Сертифікати, якісь ПЛР-тест вимагаєте, чи це не потрібно? А я яке маю право вимагати? Тим часом у пунктах вакцинації міста вже другий день справжній ажіотаж. Ледь не доходять до бійок. Так учора в одному з центрів масової вакцинації кілька десятків охочих щепитися дізналися, що закінчилася вакцина, і відмовилися впускати медиків. Довелося втрутитися поліції. Жанна Дучак, Зноя Автонас, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ, Львів. А від понеділка почервоніє і столиця, і це справжня катастрофа для малого бізнесу, бо імунізованим має бути весь персонал, власне, як і відвідувачі. Як все це проконтролювати, при цьому заробити та ще й сплатити податки? За даними Європейської бізнес-асоціації, свій рівень доходів від попередніх двох локдаунів не відновила третина ФОПів. Ще частина з них просто закрилася. І зараз, здається, умови для бізнесу прийнятні. Вакцинуйся і працюй. Та підприємці кажуть про ризики, які розкаже Ірина Розова. Торгівля впала, туризм скоротився, а кожен п'ятий власник кав'ярні чи ресторану втратив свій бізнес назавжди. І тим не мені, вони не дають працювати. Тетяна – власниця невеликого столичного ательє. Вона досі жахається, коли згадує весняний локдаун торік. Київ тоді почервонів уперше, і жінці довелося виживати за новими правилами. Нас закрили, тому що такі штрафи були, я не могла заробляти 100 гривень і ризикувати штрафом 1700, 17 тисяч. На налоги мені давали мої діти. Тому що, якщо нету доходу, як я можу його оплатити? Без прибутку залишилася Тетяна і в другий червоний карантин навесні цього року. Ми не витягуємо ні по налогам, ні по оренді. Мені прийшлося людей уволити. І от я зараз це роботаю сама і думаю, що до Нового року і я закроюсь. А от що робитиме з понеділка, коли столиця почервоніє втретє, жінка і гадки не має. В локдауни чому-то великі сіті працюють, а нам запрещають працювати. От ви у нас знаходитесь некоторое время, ви бачите, шквала людей нету. Буває за день 2-3 заказчика. Чим ми опасні для розвитку ковіда, хоча я і переболіла, і вже одну прививку зробила, я не знаю. Одне слово – невизначеність. Так відгукуються про ситуацію Тетяни-експерти. Якщо для торговельно-розважальних центрів, спортзалів, готелів, ресторанів та кафе правила гри зрозумілі, вони працюватимуть лише за наявності у співробітників і відвідувачів ПЦР-тесту або сертифікату про вакцинацію, то що робити іншим? Невизначеність, вона породжує якісь певні панічні настрої і неможливість вкладати гроші там в подальший розвиток. Тому що не розумієш, а що ж буде завтра? Чітких покрокових планів ми, на жаль, не чуємо. Чуємо абсолютно різне, протилежне, і великою мірою це скинуто на місцеву владу. І тому, коли виступає мер Києва, то безумовно, що всі ідуть до телевізорів, щоб почути хоча б щось, а які ж заходи будуть запроваджені, обмежувальні, які будуть правила, тому що ніхто нічого не розуміє. Якщо навесні підприємцям із червоної зони держава виплатила по 8 тисяч гривень, то сьогодні, кажуть експерти, підстав для такого немає. Для цього потрібно ухвалення закону. Для того, щоб була допомога, потрібно ухвалення закону. Той закон, який було ухвалено в квітні, він говорить про те, що виплата 8 тисяч гривень – це на весь 21 рік, починаючи ще якби від лютого, хоча закон був квітневий, і аж до кінця 21 року. Тобто більше поки що законодавчої бази немає. Парламентарії наразі лише нагадують про чинні пом'якшення для ФОПівців. Це мораторій на перевірки, допомога батькам, відтермінування звітності та звільнення від штрафів за несвоєчасне подання документів. Щодо 8 тисяч, на сьогодні ми обговорюємо можливість виплати в листопаді 8 тисяч гривень допомоги підприємцям та їх найманим працівникам в червоних зонах на кшталт тієї виплати, яка вже була в цьому році, а також у грудні минулого року. Та скористатися цими грішми зможуть не всі підприємці. Серед них і пані Тетяна зі своїм побутовим бізнесом. Тож на допомогу від держави жінка і не розраховує. Ірина Розова, Лариса Золотарюк, Богдан Савруцький, Юрій Романюк. Подробиці телеканал Інтер.
Ну а ковід-статистика продовжує вражати. Понад 26 тисяч нових хворих ми маємо на сьогодні. Одужали втричі менше людей, померли близько 500. Найбільше позитивних тестів у Дніпропетровській, Одеській та Львівській областях. А ось число щеплень цієї доби стало рекордним. Ін'єкцію зробили майже 300 тисяч українців. Повністю зараз імунізувалися від початку вакцинальної кампанії 7,5 мільйонів людей. І щепитися, і проголосувати завтра зможуть у Харкові. На 40 виборчих дільницях облаштують пункти вакцинації. Місто-мільйонник нині зараз знаходиться у помаранчевій зоні. І вимагати від людей під час голосувань сертифікат про щеплення або ПЛР-тест не будуть. Про це раніше наголосила міська влада. Я нагадаю, що за крісло мера у Харкові боротиметься 10 кандидатів. Сидячі протести і сутички з поліцією. Саме так у Римі стартував саміт Великої двадцятки. Глави держав вперше зустрілися від початку пандемії. У місті посилені заходи безпеки, адже є чимало охочих показати своє невдоволення світовим лідерам. Подробиці далі. Екоактивісти заблокували дорогу, що веде до конгрес-центру «Хмара». Саме там сьогодні зустрічаються лідери Великої двадцятки. Демонстранти влаштували сидячий протест просто посеред шосе, аби привернути увагу саміту до глобальних кліматичних змін. Розчищати шлях поліції довелося силою. Тож активістам прийшлося поступитися центральною вулицею і пересісти на узбіччя. Питання щодо змін клімату в порядку денному саміту, але дискутуватимуть про це лідери Великої двадцятки завтра у неділю. Сьогодні ж відкриття і головна частина. Світові лідери говорили про боротьбу з пандемією коронавірусу, відродження глобальної економіки та ціни на енергоносії. Ось так гуртом вони вперше зібралися від початку пандемії. Італійський прем'єр-міністр Маріо Драгі закликав лідерів об'єднатися. Багатосторонність – найкраща відповідь на проблеми сьогодення. То в чому це єдина можлива відповідь від пандемії до зміни клімату та справедливого оподаткування. Вирішити це самостійно просто не вихід. Ми повинні зробити все можливе, щоб подолати наші розбіжності. І ми повинні відродити дух, який призвів до створення групи Великої двадцятки. Також італійський прем'єр закликав країни зробити усе, аби до середини наступного року були вакцинованими 70% населення планети. Завтра на саміті очікують на виступ принца Чарльза. Говоритиме він саме про боротьбу з кліматичними змінами. У підсумковому комюніке лідери країн Великої двадцятки, ймовірно, пообіцяють активізувати зусилля, аби обмежити глобальне потепління на рівні 1,5 градуса Цельсія. З Риму більшість лідерів вирушать у Глазго на кліматичну конференцію ООН. Триватиме вона до 12 листопада. В ній візьме участь і Україна. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Кордони ЄС і з боку Білорусі штурмують біженці. Попри осінні похолодання, кількість охочих потрапити на територію Євросоюзу тільки зростає. Як на це реагують у Польщі та Німеччині? Які санкції у відповідь Брюссель готує проти влади Лукашенка? Розкаже Тетяна Логунова. Група біженців із Сомалі під опікою польських лікарів. Люди щойно перетнули кордон Польщі з Білоруссю і потребують негайної медичної допомоги. У всіх мігрантів симптоми сильного переохолодження. Вони не відчувають кінцівок. Ноги замерзли. Ми переходили річку вбрід. Ібрагім, біженець із Сомалі, до Польщі прийшов босоніж. Чоловік не може носити взуття через травму ноги. Велика проблема – це кордон. 7 разів нас відсилали назад. Щодня кордон Білорусі з Польщею намагаються перетнути сотні біженців. Людям, які ховаються в лісах, допомагають волонтери. Жителі прикордонного польського містечка Міхалово збирають і відносять мігрантам їжу та теплі речі. Вони зв'язуються з нами через соцмережі, електронною поштою або просто телефонують. Кажуть, де вони, скільки їх, що потрібно і в якому вони стані. Ці люди не мають що їсти, у них немає теплих речей, їх постійно повертають назад. Навіть здорова людина так довго не витримає. А це вже кордон Польщі та Німеччини. Німецька поліція зупиняє всі мікроавтобуси та вантажівки, перевіряє, чи немає в салоні чи кузові нелегальних мігрантів. Перевезення біженців у прикордонному регіоні
мільйонів вже бізнес. Коли біженці потрапляють на територію Польщі, вони телефонують контрабандистам і викликають так звані таксі. Зазвичай це мікроавтобуси, на яких перетинають уже кордон з Німеччиною. Щодня білоруським маршрутом до Німеччини прибуває понад сотня біженців з Іраку, Сирії, Афганістану. Я хочу навчатися в Німеччині, у школі, в університеті. Це прекрасна країна. На початку листопада німці відкриють на кордоні з Польщею спеціальний міграційний пункт. Його співробітники реєструватимуть біженців і розподілятимуть людей по різних німецьких землях. Зупинити потік мігрантів європейські політики хочуть за допомогою санкцій проти Білорусі. Лідери ЄС домовилися запровадити додаткові обмежувальні заходи проти низки фізичних та юридичних осіб. Деталі, щоправда, ще невідомі. Новий пакет санкцій наразі розробляють та узгоджують. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Тарифні головоломки. Ціна опалення для населення залишається не зовсім зрозумілою. З одного боку, влада обіцяє її не підвищувати, з іншого, розцінки на місцях все ж таки переглядатимуть. Чи з'являться у платіжках нові цифри, на прикладі Одеси, з'ясували мої колеги. Батареї ще не увімкнули, а в Одесі тільки й розмов, наскільки подорожчає опалення. Пенсіонери будуть платити, голодатно платити, крути вони платять. Люди не будуть платити. Тільки, якщо що, будуть відключати. Днями міська влада справді планує переглянути тарифи. Вартість тепла хочуть підняти в 1,5-2 рази. Щоправда, це стосуватиметься лише бюджетних установ, а також комерційних та релігійних організацій. Населення, обіцяють, не зачепить. Оскільки меморандум підписаний, для категорії населення залишається тариф на рівні минулого року – це 1813 гривень. Для всіх інших, якщо приблизно сказати в одноставковому обчислі, то вартість однієї гігакалорії для бюджетних установ складе 3100 гривень, для комерційних – 4300. Утім, чимало одеситів все одно побачать у платіжках нові цифри. І будуть вони в 1,5 рази вищі, ніж попередні. Бо минулого опалювального сезону більшість містян платили за старим тарифом. Хоча вже з грудня діяв новий. Це сталося через правові колізії. Судя по тому, що тариф був приведений к общому такому знаменателю, к общій цифрі, то я думаю, з холодні місяці декабрь, январь, февраль не будуть ощутимі. Може, за счет того, що будуть гроші з міського бюджету дополнительно какие-то выделены, может быть, наши жители, они и не увидят такой разницы, но, скорее всего, они ее увидят. За меморандумом, який підписали міська влада, уряд та Нафтогаз, компенсувати різницю в тарифах мають громади. Кабмін, щоправда, обіцяє залишити регіонам гроші від деяких податків, але розраховувати на них можна буде лише з наступного року. Тобто, відповідно, центральна влада ставить руководство городов перед вибором. Либо віддати половину городського бюджету на компенсацию этой вот разницы, чтобы сохранить жителям нашего города прежний тариф. Но тогда не останется денег ни на детские сады, ни на дороги, ни на социальное обеспечение, ни на что денег не останется. Либо же повышать тариф для населения. Ну, вы понимаете, что тут это выбор без выбора. То есть тут хорошего решения просто нет. Если государство не внесет изменения в бюджет 2021 года, соответственно, и в 2022 года, и не компенсирует городам ту разницу, не подстрахует бюджеты городов, то бюджеты городов фактически лишатся более половины бюджета своего развития, что является неподъемным для городов, даже миллионников. А есть города, которые с бюджетом минимальным, у них, получается, они в минус выходить будут. Знаете, в таком случае нам всім стоїть уповати тільки на теплу зиму або на теплий день, який от як сьогодні. Опалювальний сезон в Одесі має стартувати в понеділок з 1 листопада. Батареї передовсім потеплішають у медзакладах, дитсадках і школах. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер». Сам собі письменник. Барак Обама не відстає від трендів. Слід за іншими членами своєї команди він написав книжку, і вона щойно з'явилася у продажу. Про що розповів і яку зірку взяв у співавтори собі, Дмитро Анопченко все прочитав і про все нам розкаже. 320 сторінок, стильна чорно-біла обкладинка і два портрети. 44-й президент США Барак Обама і, несподівано, Брюс Спрінгстін. Знаменитий музикант, володар Оскару і відразу 20 Греммі. Так, вони співавтори.
І назва теж інтригує – ренегати, у значенні бунтарі, люди, які відкидають традиції. У столичних книгарнях це видання відсьогодні можна вже купити за $35. І воно про американські цінності від 50-х років до наших днів. Бути американцем – це бути чесним щодо того, що зараз відбувається з твоєю країною, що не так було в минулому, які вони старі гріхи і перепони. І цю війну за справжні цінності легко програти, але, можливо, хоч хтось скаже: «Ова, я про це й не думав, може потрібно змінити своє ставлення?» Відоме прізвище завжди гарантує, що книга, хай якою б вона не була, все одно стане бестселером. Проте якщо Хіларі Клінтон нещодавно опублікувала «Детектив», претендуючи на лаври Агати Крісті, Білл Клінтон після відставки випустив кілька шпигунських романів, таких собі історій про агента 007, то Обама все ж таки пробує змусити Америку не розважитися, а замислитися. Політика розділила Штати навпіл на тих, хто і досі за Трампа, і тих, хто за Байдена, на чорних і білих, на прихильників вільного обігу зброї і тих, хто хоче її заборонити. Щодня приводів для конфлікту більше, а отже і прірва між людьми глибше. І в книзі Обама та Спрінгстін шукають відповіді, а що ж за цих умов здатне об'єднати американців? Що, наприклад, об'єднує нас із Брюсом, його музику і мою політику, так це впевненість, що люди не хочуть застрягати в минулому. Ви скажете, але ж завжди є міцний спротив. Так, він і за мого президентства був. І завжди настає розгубленість, відчуття, що все, ми застрягли. Ми знову повторюємо ті самі помилки і вже не вирвемося з цього кола. Що ж тут врятує? І якщо ви чекали мемуарів, то це точно не той жанр. Але Обама намагається відкрито говорити про те, що в роз'єднаних Штатах Америки хвилює багатьох. Так, критикує Трампа, що очікувано, але і весь час вдається в питання. А як Америка в минулому проходила такі періоди, як тепер? І що із цього може сьогодні допомогти? Про що ця книжка? Так це про те, що завжди були проблеми, завжди було протистояння. Але так само були й моменти, коли країна прокидалася і йшла вперед. Публікації преси цими днями лише схвальні. Книгу замовляють, і ті, хто був прихильником Обами, і фан-клуб Брюса Спрінгстіна, та й іноземні видавництва вже просять права на переклад. Адже тема «Як зшити країну» актуальна не тільки для Штатів. Вона несподівано знайшла відгук. А отже, і проєкт вийшов успішним. А ще довів, що відставний політик, щоб знову опинитися на перших шпальтах, може писати не тільки детективи. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Еко-вікенд у Карпатах. Сотні людей озброїлися мішками, рукавицями, взяли з собою друзів, дітей і пішли в гори. У результаті зібрали тонни непотребу. Це вже 10-й такий екопікнік за цей рік. Чи є позитивна динаміка, бачили мої колеги. Сила селена транспорту, легковики, мікро і великі автобуси припарковані на узбіччі в селі Мерешор. З багажників люди виймають наплічники, переходять річку і рушають сюди, у Карпати. Звичайно, куди йдете? На велике прибирання. На прибирання. Хтось йде пішки, когось везуть вантажівки. Приберіть Карпати, як у себе біля Карпати! Кінцева зупинка – берег Вільшанського водосховища. Тут неймовірні краєвиди, а ще… Є топанки, є. Прибрати сміття на екопікнік на Хустщину приїхали небайдужі з усієї України. Рукавиці, мішки, на ногах гумові чоботи. Непотріб одразу сортують. Ми сортуємо одразу, щоб просто все сміття, воно зразу сортоване, їде в мукачу на переробку. Тобто пластик, скло і інше. Прибирають сім'ями. Батька відносить, забирає мусор, я тримаю, а син складає. Віктор із собою з Тячівщини привіз гумові човни. Дістає весла. Буду намагатись затягати сміття ближче до берега, щоб люди могли збирати. А непотребу тут вистачає. У воді цілі острови з пластикових і скляних пляшок. І не тільки. Пінопласт, всякі там банки, фарби. І вакцини знайшли, як ковід. Неймовірний просто куточок природи. Просто вражає красою і при цьому настільки болить дивитися на ту кривду, яку завдають люди. Найоригінальніша знахідка за сьогодні – дверка холодильника. Ось цей лантус з мотлухом Олексій назбирав за лічені хвилини. Чоловік каже, роботи тут не початий край. Пів КамАЗа за 15 хвилин загрузили.
Групи волонтерів розійшлися на кілометри. Хтось на березі річки, хтось в лісі. Сміття є всюди. Жителі тутешніх сіл просто скидають його у річку. Олена, організаторка екопікніка, розповідає, сьогодні це вже ювілейний, 10-й чистозахід і наймасовіший. Ідея виникла випадково. Ми просто мандрували з чоловіком в цих краях і заїхали на Вільшанське водосховище. Побачили, яке воно гарне, але й побачили, скільки багато тут сміття. І буквально через 3 тижні у мене мав бути день народження, і ми тоді вирішили його відсвяткувати у форматі екопікніка. Ідея організаторів – повністю очистити береги водосховища від непотребу. Зазвичай збирають по кілька тонн мотлуху. Його пресують і везуть на сміттєпереробні станції. А після важкої праці обов'язково. Ситний обід, а в меню на сьогодні грибна юшка і каша гречева. Ну і який пікнік без пісні? Люблю тебе кожну мить, край мій рідний, я тебе не люблю. Ситуація з засміченням Карпат та берегів річок актуальна не тільки на Хустщині. Така ситуація по всій Україні. Вкрай необхідне вирішення цієї проблеми шляхом налагодження комплексного комунального обслуговування. Постає питання не лише того, щоб сміття не викидати будь-де, але постає питання про сортування сміття. Це дуже важливо, тому що сміття – це ще й ресурс. Волонтери сподіваються, що такими толоками не тільки зроблять Закарпаття частішим, а й, бодай, трохи вплинуть на свідомість жителів краю. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Анна Каменєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. І вже цієї ночі Україна переходить на зимовий час. Стрілки посунуть на годину назад. Традиції чергувати зимовий і літній час вже понад 40 років. Як це насправді впливає на самопочуття та чи варто це робити, про все розкаже Олена Логінова. Час прокидатися та поспішати на роботу. Хоча ні, годинники ж перевели, і я можу довше поспати. А подрімати довше ми справді зможемо, бо за традицією вже цієї ночі Україна переходить на зимовий час. Це означає, що стрілки годинників перемістять на 1 годину назад. З такими часовими гойдалками у людей часто виникає плутанина. Будуть переводити на годину, виходить, вперед. Назад. А, назад. На час позже. Всі будуть просипатися на час позже. Так точно, сьогодні. Назад, назад. Коротше, на час більше буду спати. Стрілку будуть переводити назад і треба буде менше спати. Насправді більше спати. Більше, так? Точно. Раніше, здається, чи пізніше. Не пам'ятаю, правда. Я тільки про це знала десь хвилин назад. Та більше цю інформацію не потрібно тримати в голові. Гаджети все зроблять самі. Час переведуть автоматично. А от навіщо взагалі колись вдалися до таких маніпуляцій? Годинники в Україні переводять впродовж 40 років. Навесні на літній час, а восени на зимовий. І робить так не лише Україна, але й більшість країн Європи. Як виявилось, не заради комфорту людей, а задля економії. Переведення годинників було запровадженням для того, щоб забезпечити надійність роботи енергетичних систем. І можна здійснити заходи з економії електричної енергії. Про доцільність таких заощаджень вже давно точаться дискусії. Одні кажуть, що економія мізерна, інші наголошують на шкідливості для здоров'я. А нардепи щороку обіцяють – переведення годинників буде востаннє. Парламент навіть у березні у першому читанні ухвалив відповідний законопроект. Але коли за нього голосуватимуть в цілому – невідомо. Документ ще допрацьовують. Хай вже більше трохи не трогають, тому що воно все ж таки робить свою справу, воно впливає на біоритм. Тут навіть існують певні втрати. Економічні, зокрема, втрати пов'язані з тим, що до цього переведення вимушені адаптуватися двічі на рік всі транспортні компанії. А от наскільки це може бути шкідливим для нашого здоров'я, чи впливає на наш настрій та працездатність? Йдемо питати в лікарів. Це може призводити до загальної слабкості, роздратованості, зниження працездатності. Може приводити до хронічних загострення, хронічних захворювань, таких як артеріальна гіпертензія. Дуже це відчутно у людей, які мають серцево-судинні захворювання. А ще світловий день поменше, і у людей таки часто закінчується осінньою меланхолією.
З'являється збільшення депресивних станів, період сезонних депресій, осінніх обострінь, осінніх загострень. Також ми можемо говорити, що в даний період не вистачає вітаміну Д, не вистачає сонця, і таким чином впадає працездатність у людей, і виникає певний стан апатії і депресії. А ще депресія, апатія і непередбачувані ризики. Я думаю, що треба скасовувати. Проспав на роботу, то года три назад было. Каждый год такое. Я знаю каждый год, что нужно переводить часы, но я каждый год их забываю переводить. Да, мене так один раз уволили з роботи. Так, я запізналась на потяг. Щоб адаптуватися до нового часу, потрібно щонайменше 2 тижні, кажуть психологи, і радять за кілька днів до переведення стрілок лягати спати на 15 хвилин раніше. Олена Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Автомобільна мапа України. Понад півсотні автолюбителів провели такий флешмоб під Чернівцями. Особливо ефектна інсталяція була у Сутінках, коли автівки увімкнули фари. Такого в Україні ще не робили, тож організатори подадуть заявку на реєстрацію національного рекорду. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вечора, побачимось.